Коли повсюди глуха тиша, а в ізоляції відмежовані від світу живуть понад 100 тисяч українців. Вони зростають у спеціалізованих школах, інтернатах, працюють здебільшого на закритих підприємствах. Декому щастить влаштуватися касиром чи прибиральником у великих і відкритих для тих, хто не дочуває компаніях. У світі людей зі слухом глухих ображають і дурять, і часто на гроші. Ми розпочинаємо спецпроект «Децибели тиші», де розповімо не лише про реалії глухих людей, а й про те, що сучасна медицина дає змогу чути. Головний герой циклу – маленький українець Артемчик Випирайло, батьки якого будь-що намагаються вирвати синочка зі світу тиші. Історія боротьби від Ірини Стороженко. Тьомочку ми чекали довго, коли ми, звісно, це знали, ми були такі щасливі. Довгі роки очікування, омріяна друга вагітність. Уже є один син, а тепер з'явився його маленький братик Артемчик. Ой, така кукла. Ой, така кукла. Артемку розвивається за віком. Рік щастя і впевненості в тому, що з їхнім любим хлопчиком усе добре. Привіт, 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 скажи. Тьомка. О, услышав мене зразу руками, ногами. Ось на кадрах сімейного архіву перший день його народження. Батьки Олена і Ігор гадають, ким стане їхній синок, коли виросте. Садять перед предметами. І за іронією долі, маленький тягнеться до полоника та чеснику. Кормільцем буде, ой, і здоровенький буде, молодець. Уже за місяць Артемко зробить свої перші кроки. Та вперше, коли покличе мама. Мамчик. Не обернеться. Когда он пошел, и когда начал там где-то за поворотик отойдет, я его зову, Тёмочка, Тёмочка, он меня не слышит. Один раз, может, мне показалось, второй раз. Тревожные мысли как бы не покидали. Місяці пошуку відповіді та, зрештою, остаточний вердикт лікарів. Когда мне сказали, что он вообще меня не слышит, что это вообще глухота, для меня это было, я помню, как я в коридоре там плакала в лорнии, там, и говорю, что меня под дверью успокаивал. Для нас это, конечно, был шок. Вышли из кабинета и молчали, не могли ничего сказать друг другу, потому что не могли это переварить, осмыслить и понять, как это наш ребенок глухой. Все, что я ему говорила, там, смотри, луна, смотри, звездочки, мои колыбельные песенки, как это он меня не слышал. Це Юра маленький, це наша родина. Усвідомити, як таке може бути, що у здатних чути батьків зі здатними чути старшими дітьми, третя дитина глуха, 20 років тому намагалася і вона, мама Юрка. Він третій син у родині, як і Артем. У перший рік життя Юрко ще чує і навіть починає вимовляти слова. Мама, тато, дай, дядя. Він був на кухні, я варила їсти, і в мене впали кастрюлі. І кастрюлі впали ззаді нього. І він як сидів і грався в манежику, він так і не повернувся. Критична приглухуватість. До 6 років Юркові роблять 8 операцій. Батьки розпродають усе майно та переїздять зі Львова до Києва, ближче до провідних лікарів. Просто викачка грошей. Вони ще довго живуть надією, віддають сина до школи для тих, хто слабко чує. Там Юрка ображають. Він, на відміну від більшості вихованців, не чує взагалі. Його переводять в інтернат для тотально глухих. І лише від 7 класу хлопчик таки починає вчитися жестової мови. Там в нього своє спілкування. Він приїжджає додому, він вже бачить, що ми вже з ним не так спілкуємося. Він каже, ти все рівно не така, ти мене не поймеш. Син віддаляється. У спецшколі вирує життя серед таких самих, як він. Удома спілкування обмежене. Старенький тоненький розмовник, плюс якісь вигадані вдома жести – ось і весь родинний словниковий запас. Навчилася я з тим жити. Просто мені боляче на нього дивитися, коли, наприклад, приїжджають діти, і ми збираємося всі. А він сидить окремо. Тобто він від браку спілкування страждає? Да. Юрко під час нашої розмови сидить мовчки, помітно нудиться, можливо, заледве вловлюючи з губ. Про що мова? Я прошу сурдоперекладачку пані Наталю пояснити йому і запитати, що він відчуває, коли всі говорять, а він не розуміє.
Вибачте, будь ласка, чи мама все зрозуміла з того? Я багато що не зрозуміла. Так як він скоро говорить, я так не вмію. А ну хоч щось зрозумів? В загальному не можу сказати. Да, він сказав, що мама і тато трошки розуміють жестову мову. Брат може з ним спілкуватися дактилем. Трошки вони по-різному сприймають мене. Тобто не розуміють, що я кажу одне, а вони розуміють друге. Важко йому спілкуватися. Це засмучує його? Ну, трошки, да. У Юрка вже своє життя, працює та зустрічається з дівчиною, яка теж не чує. Непорозуміння зі світом звуків спіткає його на кожному кроці. Ось перед роботою мама обов'язково дає йому розмінні 20 гривень на проїзд, бо в громадському транспорті синові часто не повертають решти, про яку він не може попросити. Коли багато людей, я жду другу маршрутку, так, щоб збіжати від якихось ситуацій. Ні, його немає, він не так. Так, 12 гривень за двоїх, ти казав. Ага, добре. Київ? Не чує. Ну куди йому? Я ж не знаю. Розгублений водій починає говорити кудись повз, ніби Юрка немає. Та, побачивши камеру, зрештою не бере грошей за проїзд. Хоча Юрко і не пільговик. Клопіт купити навіть води в кіоску. Ось і зараз продавчиня, злякавшись чи то Юрка, чи то камери, просто зачиняє двері. У вас хіба не працює магазин? Працює. Така неприязна поведінка оточення для хлопця звична. Буває таке, я показую, що я не слышу. Буває, показую на мобільному телефоні. Ну, буває, що мене не розуміють. Із Василькова до Києва, куди Юрко їздить на роботу, рідко дістається без пригод. То гроші витягнуть, то мобільного. Хлопець працює в Макдональдсі. Офіційно він працівник команди ресторану, по суті ж, прибиральник. Його обов'язки – викидати сміття, прибирати зі столів, мити вікна і туалет. Це частина моєї роботи по графіку. Ми всі працюємо там, ми всі міняємося. Я не можу сказати, що я не хочу там працювати, я должен. Влаштувався сюди не відразу, тож за місце тримається. За 2 роки роботи почав рости, вчиться смажити картоплю, і керівництво ним не натішиться. Нещодавно Юрко став найліпшим працівником місяця. Мені це дуже важливо. Це вперше було дуже приємно, я не очікував взагалі такого. У компанії він може працювати на будь-якій позиції, крім тієї, що потребує спілкування. Вони вважаються універсальними працівниками, але вони не працюють на касі. Вони можуть допомагати збирати замовлення, але безпосередньо спілкуватися з відвідувачами вони не приймають в цьому участі. У світі тиші відомі приклади професійного успіху – спортсмени, письменники, програмісти, художники та актори. Дивишся на них, ніби й майбутнє є, варто тільки захотіти. Але їх таких – одиниці. Здебільшого глухі опиняються на закритих підприємствах та, за щастя, коли влаштовуються ось так, як Юрко. Я через год пішов на роботу, просидів год вдома. Всі мої однокласники по різним спеціальностям працюють. Є на підприємствах, є Макдональдс, є Ашан. У світовій медицині кількадесят років тому стався грандіозний прорив. Тотальну глухоту навчилися успішно лікувати. Метод кохлеарної імплантації дав змогу пацієнтам із колись безнадійним діагнозом чути. І коли б в Україні це було доступне для кожного, то в таких, як Юрко, могло би бути зовсім інше життя. На той час мені навіть ніхто про це не говорив. Якби було, коли йому було 4 роки, то ми б приклали всі зусилля, щоб таки поставити цей імплантант. Але цього не сталося. Здавалося б, життя в тиші можливе, але батьки 4-річного Артемчика не можуть скоритися глухоті сина. Навіть думки про таке його майбутнє, наче страшний сон. Я не хотів би, щоб він залишився до кінця своєї життя інвалідом і глухонімим. Для мене це як от, для мене, мабуть, найстрашніше. І вони, що є сил, намагаються вирвати свого Артемчика з тиші. У них ще є шанс. Та чи зможуть вони ним скористатися? На що доведеться піти заради сина? Дивіться вже завтра. Ірина Стороженко, Ольга Чепіль, Марія Дергачова, Наталка Ковальчук, Олександр Хоменко, Ігор Сулій, Андрій Шурін та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ.